Український тиждень моди сезону «Весна-літо 2019» офіційно стартував. Цього сезону «Ікран Fashion Week» буде дуже багато і красиво говорити про те, що ми маємо думати, що ми купуємо, навіщо ми купуємо, що ми маємо перестати засмічувати планету. Ми будемо розповідати, як українські дизайнери впливають на цей рух. Відкривала тиждень української моди дизайнерка Лілія Літковська. Колекцію одягу для міста «ЛЛ Літковське». Місце презентації – сходи столичного бізнес-центру. Чи носите одяг Лілії Літковської, ну саме її такі з чоловічки? А вот якраз на мені зараз її плащ. Это единственный плащ украинского дизайнера на мне, ну и вообще, в принципе, я просто Лилию очень люблю, очень уважаю и знаком с ней, боже, даже уже забыл сколько лет, ну точно лет 12. Украинская мода уже все больше и больше начинает выходить на световые уровни, показы украинских дизайнеров можно побачить уже и в Париже. Как думаете, что сприяет этому? Ну мне кажется, все-таки это, наверное, бешеный креатив, который есть у нас, у украинцев, потому что мы другие, мы особенные. Мне очень нравится то, что делает Литковская. Это созвучно моему настроению, поэтому я с удовольствием, конечно, прихожу, смотрю. Чи часто використовуєте її одяг, наприклад, для кліпів, для фільмів? Достатньо часто. Ми з Лілією працюємо над кліпами дуже часто. На показі зібралися не лише українські дизайнери, але й стилісти, у яких чи не весь гардероб складається з речей вітчизняного виробництва. Абсолютно повний гардероб зв'язаний з українськими дизайнерами. Притому ми заказуємо речі українських дизайнерів регулярно, індивідуально під нас працюємо. Работают очень многие дизайнеры, и когда мы ездим на свои профессиональные мероприятия, типа конгрессы парикмахерские, мировые, то, в общем-то, мы являемся центром внимания, и нам задают вопросы, откуда на нас одежда, какой бренд. На самому показе у фаворі сукні-сорочки з шовком, об'ємні джинсові куртки та штани, наче одягнені на виворіт, а також футболки та кофти з написами. Доповнювали образи босоніжки на шнурівці та лижні окуляри. А що про нову колекцію думають запрошені гості? В этот раз все таке суперсміле, супер современне. Дуже класний денім, ви бачили, що такий кежуал на літо. Мені дуже сподобались бомбери. І мені подобається, що вже зараз можна це все придбати. Ліля вона завжди йде попереду, і тому саме цього сезону вона зробила See Now, Buy Now. Це в світі практикується вже давно, але ось в Україні це вперше, коли можна одразу купити, зайти те, що ми бачили тільки що на показі, тому це круто. А які ще модні новинки та масштабні шоу приготував Ukrainian Fashion Week, я покажу вже зовсім скоро.